Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, співає приспів Андрій Хливнюк, лідер українського гурту «Бумбокс». Уперше пісню люди зіграли під час туру Канадою та США. У ній справді звучить своєрідна філософія любові. Любов – це найбільш складний та багатогранний емоційний стан. Завдяки любові люди мають потужну здатність до вираження глибоких почуттів. Любов може бути силою, яка формує відносини та має неабияку значущість у нашому житті. Любов є основою міцної родини. У чому ж полягає цінність родини та чи готові ви до сімейного життя? Шукаємо відповіді разом. Ви на уроці «Основ здоров'я». З вами Максим Рудич. Вітаю! Побудова сім'ї – непроста і відповідальна справа. Вона передбачає сумісні зусилля двох індивідуальностей. Щаслива сім'я підтверджує думку про те, що людські почуття – найважливіша цінність. Останнім часом змінюються погляди на традиційну сім'ю. Сучасна молодь не цурається цивільних шлюбів. Подеколи в родинах часто планують виховувати одну дитину, а дехто й взагалі зорієнтований жити child-free – без дітей. Деякі родини беруть дітей-сиріт на виховання або ж є багатодітними. Кожному й кожній доведеться для себе визначитися зі ставленням до сімейного життя, зробити вибір на користь того чи того рішення. У вас є час для ухвалення виважених життєвих рішень. Зверніть увагу на будиночки, що зараз на екрані. Як гадаєте, що в них спільного? Кожен із будиночків має певну послідовність побудови – фундамент, стіни, дах. Фундамент закладається найперше, адже це основа дому. Звичайно, якщо спершу побудувати дах, а потім закласти фундамент, або побудувати будинок без фундаменту, він почне руйнуватися, або його споруда взагалі стане неможливою для проживання. Тож процес побудови хороших взаємин і майбутньої сім'ї можна порівняти з процесом будівництва дому. Фундаментом для побудови стосунків між людьми є довіра, повага, прихильність, любов, дружба. Після того, як заклали фундамент, зводимо стіни, що підтримують, захищають, гарантують безпеку та відмежовують. Підтримка дорівнює опорі, допомозі, сприянні дружніх взаємин. Захист – безпека та впевненість у тому, що ваш партнер чи партнерка ніколи навмисно не завдасть вам болю. Безпека у ваших стосунках проявляється у вигляді поваги та довіри одне до одного, вчинків, що надає впевненості в тому, що вас кохають. Який остаточний крок у процесі спорудження дому? Дах у взаєминах ототожнює кохання, взаєморозуміння, вміння поступатися одне одному, радіти успіхам партнера-партнерки, бачити її, його позитивні риси, сприймати свого партнера-партнерку такими, як він, вона є з усіма його-її недоліками, а не перероблювати під себе. Інтимні стосунки тощо. А тепер поміркуйте, що станеться, якщо ви вирішите будувати стосунки, відразу почавши з інтимних сексуальних відносин? Яким тоді буде на вигляд ваш дім? Перевернутий дім може зруйнуватися, бо дах неспроможний утримати споруду. Фундамент розвалиться, а стосунки розірвуться. Від того, як ви будуєте взаємини нині, залежить у майбутньому, наскільки успішним буде ваше сімейне життя. Тож, міцна родина базується на різноманітних чинниках, які сприяють її стабільності та щасливим взаємовідносинам, де кожен-кожна відчуває підтримку, любов і розуміння. Спільний світогляд та родинні традиції, спільні цінності та переконання допомагають зберегти єдність у родині. А от родинні традиції сприяють взаєморозумінню та встановлюють зв'язок між поколіннями. Взаєморозуміння, вміння слухати і розуміти одне одного – це запорука міцних відносин у родині. А от ефективна комунікація – це гарантія міцної та здорової родини. Радість від спілкування в сім'ї свідчить про високу якість вибудованих взаємовідносин. Терпіння – уміння терпіти допоможе подолати і розв'язати будь-які труднощі та конфлікти в родині. А от здатність дати змогу іншим бути собою і виражати свою індивідуальність – важливий чинник для збереження злагоди в родині. Любов є основною силою, яка об'єднує родину. Вона надає підтримку та впевненість у взаємних відносинах. Бажання йти назустріч передбачає готовність
активно робити свій внесок до взаємного розвитку родини. Уміння вибачати і вибачатися – ми всі можемо припуститися помилок у житті. Уміти вибачати та проявляти розуміння допомагає родині пережити труднощі разом. Здатність довіряти одне одному створює стабільну основу для взаємовідносин у родині. Сім'я – це духовний і соціальний простір, у якому народжуються і ростуть діти, у якому дружно живуть різні покоління, розуміючи та допомагаючи одне одному. Сімейні свята та традиції відіграють важливу роль у зміцненні зв'язків між членами сім'ї, надаючи можливість спільно насолоджуватися часом, ділитися радістю та приємними моментами. Коли ж вітати близьких та рідних? Запам'ятайте дати сімейних свят або позначте їх у власному календарі, в смартфоні тощо. В умовах сьогодення, наявності гаджетів та девайсів, ми можемо визначити певний час кожного дня для дзвінка батькам. 10 квітня заведено вітати своїх братів і сестер. Дарувати різні подарунки, бажати всього найкращого. Можна також надіслати гарну листівку, яка допоможе розповісти про свої теплі почуття до братика чи сестрички. 25 квітня мами і тата вітають своїх любих доньок, дякуючи за те, що вони принесли в їхнє життя новий сенс. Погодьтеся, завжди приємно отримати привітання. Особливо, коли йдеться про рідних людей. Олександр Пономарьов, український співак, композитор, народний артист України, написав неймовірну пісню про доню, як символ глибокого батьківського почуття, великої любові і захоплення. Доню, доню моя, обійму я тебе, поцілую долоні, і ти знову маленькою станеш зі мною. Доню, доню тебе, відпускаю в життя, і нехай в твоїм домі любов назавжди моя буде з тобою. День матері – це сімейне свято, що вважається найвідомішим в Україні. Святкують його щороку в другу неділю травня. А от у більшості країн світу День матері святкують 13 травня. Чимало творів мистецтва присвячено мамам. Серед них і пісня «Дякую тобі, мамо», яку виконує Андрій Князь, український співак, заслужений артист України. Музика і текст пісні пронизані емоційною подякою всім мамам. Дякую тобі, мамо, все життя було перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя мене. Чудовий привід зустрітися з рідними, порадіти і сісти за святковий стіл є 15 травня. Адже в цей день відзначають День сім'ї. Свято відоме на весь світ. Його засновано з важливою метою – привернути увагу суспільства до різних проблем, які можуть виникати в сім'ях. 1 червня відзначають одразу два сімейні свята – День батьків та Міжнародний день захисту дітей. Об'єднання цих свят в один день створює чудову нагоду для сімейної активності та взаємодії. В Україні заведено святкувати День батька в третю неділю червня. І хоча це свято вперше з'явилося в США, однак дуже швидко стало популярним у всьому світі. Від 2012 року наша країна відзначає 8 липня День родини. Відповідний указ президента України про відзначення в Україні деяких пам'ятних дат і професійних свят підписано 13 грудня. День родини – це чудова ініціатива для відзначення та вшанування ролі і значущості родини в суспільстві. Марія Яремчук, українська співачка, донька відомого Назарія Яремчука, представила неймовірний перформанс на Євробаченні 2023 року, виконавши пісню «Родина» серед колосків пшениці. Родинне тепло є основою для важливих аспектів життя людини, зокрема для формування важливих навичок комунікації, міжособистісних відносин у подальшому житті тощо. Може в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах, тільки родина як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своєму серці причину, якщо зневіра тебе обличчя, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плечі.
від матері тонів добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. День бабусь і дідусів. 28 жовтня. Це тепле спільне свято завжди радує всіх, бо є можливість зустрітися, поспілкуватися і бабусям, і дідусям, і онучкам та онукам, та й всім рідним загалом. Не забудьте подарувати їм теплі слова та принести щось смачненьке. Бабусям і дідусям завжди приємно, коли про них пам'ятають і піклуються. Співачка Кола одну зі своїх пісень присвятила бабусі. Каже, що цією піснею вона хоче підкреслити турботу про своїх рідних. Далі цитата. Проводьте більше часу з бабусею та з дідусем, якщо ще є така можливість, бо це насправді дуже цінно. Ця пісня розливається в моїй душі. Сподіваюсь, що вона знайде місце у ваших серцях. Капай з неба, я знаю, то твої сльози. Колись я приїду до тебе, як раніше приїжджала морози. Це станеться трохи пізніше, а поки ти тільки на фото. Дарую тобі ці вірші, ба як ти дарувала турботу мені. Наприкінці листопада батьки вітають своїх синів. Навіть коли вони стають дорослими. Вся родина супроводжує молоде покоління увагою та своїми порадами. Зігріває своєю любов'ю та підтримкою. У світі музики є безмежна глибина почуттів і емоцій. І серед них особливе місце посідають твори, присвячені матері, татові, братам і сестрам, а також усій родині загалом. Ці пісні немов своєрідні славені, безмежної любові та підтримки. Пісні, у яких розкриваються найтепліші та найтендітніші взаємини. Цікаво, а які ви знаєте пісні про рідних? Створіть свою аудіотеку для сімейних свят. Готовність до сімейного життя – це складний та індивідуальний процес, який передбачає фізичні, емоційні, соціальні та психологічні аспекти. Розглянемо їх. Емоційна зрілість. Здатність керувати своїми емоціями та взаємодіяти з емоціями партнера-партнерки є важливою частиною готовності до сімейного життя. Важливо будувати позитивні відносини, а цьому передує емоційна зрілість. Економічна стабільність важлива для забезпечення базових потреб сім'ї. Здатність спільного планування та управління фінансами є ключовою частиною готовності до сімейного життя. Комунікаційні навички. Здатність ефективно спілкуватися є важливою навичкою для розуміння потреб та бажань партнера-партнерки. Розв'язання труднощів та побудови гармонійних відносин. Відповідальність та самостійність. Готовність брати на себе відповідальність за свої дії та бути самостійними – теж неабияк важлива навичка для успішного сімейного життя. Спільна відповідальність за рішення та взаємна підтримка відіграють значну роль у здорових стосунках. Розуміння цінностей та цілей. Потенційні партнери та партнерки повинні розуміти спільні цінності та цілі для побудови гармонійних, міцних відносин. Психологічна готовність до сімейного життя пов'язана з тим, що ми здатні здійснювати вибір майбутнього чоловіка або дружини за багатьма критеріями, серед яких обов'язково є моральні й духовні якості, спільність поглядів і життєвих цілей. Психологічна сумісність. Про фізичну готовність до сімейного життя свідчить завершення фізичного розвитку людини і переходу до шлюбного віку. Це передбачає готовність до відповідального батьківства, якщо сім'я планує мати дітей. Тож готовність до сімейного життя – це комплексний процес, що містить різні аспекти життя. Однак ключовими є взаємна любов, повага та готовність спільно переживати радощі і труднощі, які можуть виникнути на шляху створення сім'ї. Знайдіть у житті хвилинку для свого майбутнього. Ось і все на сьогодні. Закріпіть знання, виконавши завдання, що міститься в матеріалах під цим відео. Бережіть себе і Україну!